Ігор Лукинів – учасник Революції Гідності. На Майдані в Києві був з грудня 2013 року. У 2014-му почав займатися волонтерською діяльністю. Сьогодні він голова спілки волонтерів Прикарпаття. Ця громадська організація допомагає реабілітаційним центрам, госпіталям та сиротинцям. Щомісяця Ігор Лукинів разом з іншими волонтерами їздить на передову, щоб передати їжу, одяг та інші речі бійцям. Тут крупи, вода. І це все теж має... Це все ми, щоб ви розуміли, ми раз у місяць ми їдемо 3-4 тонни, веземо на передову, не веземо на другу, третю лінію, суто на нульовку веземо хлопцям. Угу. Що потрібно, зізванюємося. І веземо раз у місяць. Наприкінці 2015 року Ігор Лукинів став добровольцем тактичної групи «Сапсан». В її складі воював у Авдіївці, Мар'їнці та Зайцевому. Каже, за весь цей час матеріальну допомогу отримував лише від місцевої влади. На загальнонаціональному рівні статус доброволець жодних пільг не передбачає. Було раз, зверталися на День Незалежності, там сказали, що допомогу дають до Дня Незалежності всім учасникам АТО, там по 1000 гривень. Ми зверталися, сказали, що добровольці під цю програму не підпадають. Ну, перші, в 14-му році, хто в нас не було армію, розвалили, хто стався? Добровольці стали на захист території України перші. А тепер добровольці вже не потрібні. Ігор Лукинів розповідає, що зараз готують документи, щоб 87 членів тактичної групи «Сапсан» могли отримати статус учасника бойових дій. Водночас представник добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Петро Мазепа називає закон, який регулює надання статусу учасника бойових дій добровольцям, політичним. За його словами, не всі бійці добровольчих угрупувань зможуть отримати такий статус. Там потрібно на визнання або довідка з антитерористичних центрів, яке видає СБУ або МВС. Або офіційно, юридично оформлені у нотаріусі свідчення учасників бойових дій, які говорять про те, що ми разом з ними приймали участь в бойових діях. Ну, по факту, більша половина наших бійців не зможе таке свідчення отримати. Є декілька причин. Одна причина – перші бійці з 2014 року. Ну, як я цілий 14-й рік, для прикладу, відбув там, я не пам'ятаю ім'я ні одного ЗСУшника, це раз. А два, на початку так званої війни, не було війни, і не було законів ні про АТО, ні про ООС. Визнання добровольців учасниками бойових дій на місцевому рівні відбулося у 2016 році. Сьогодні пільги та матеріальну допомогу вони отримують тільки з обласного бюджету. Вони отримують одноразову допомогу з обласного бюджету в розмірі 5 тисяч гривень, а також отримають щомісячну добавку по 500 гривень. Саме зараз при Міністерстві у справах ветеранів створена міжвідомча комісія, яка буде розглядати дане питання і приймати рішення щодо надання статусу чи відмови. Ми проводимо зараз широку інформаційну політику щодо того, які потрібно зібрати документи. Діана Коржук, Назар Вінтонюк, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.